У вівторок у різних районах Лівану здетонували пейджери. У середу це продовжилося, як ми могли бачити. Вибухи призвели до поранень тисяч людей. Є також наразі і загиблі. У ліванського терористичного угрупування Хезбола після пейджерів продовжували вибухати радіостанції, ноутбуки, телефони, різна інша техніка. І, власне, як ви написали, спричиняючи справжню гаджетофобію у Лівані та хаос в управлінні чималенькою організацією. Отож, пане Костянтине, як ви, як кіберфахівець, спостерігаєте за подіями, які нині відбуваються у Бейруті, столиці Лівану? І що ми в Україні маємо розуміти у контексті кібербезпеки, чи радше вже сказати кібервійни на Близькому Сході? Слід розуміти, що це, по-перше, це унікальна операція, а по-друге, що цей досвід буде поширений. А ким? Нашими ворогами, напевно, які, скоріш за все, зараз, ну, Хізбола їхні друзі, і, скоріш за все, їхні фахівці також там беруть участь у розслідуванні і вивчають уважно. І, скоріш за все, судячи з того, наскільки вдалий для організаторів була ця акція, то будуть приймати цей досвід і застосовувати проти нас, або намагатися застосувати проти нас. І вся ця спецоперація, вона, по суті, її можна розкласти на дві таких складових. Це технологічна і це агентурна. Агентурна, ну, це, власне, коли у вас є технологічне рішення, його треба якимось чином доставити жертвам. Цілі. Але спочатку зупинимося на технологічній складовій, тобто ізраїльтянам, а це, скоріш за все, ізраїльтяни, їм все ж таки вдалося ось спочатку розробити технологічне рішення, тобто це, скоріш за все, якісь були дослідження проведені, потім випробування і потім вже промислове виробництво. Найбільш обговорювана версія сьогодні на даний момент – це акумулятори, які були спеціально ізраїльською стороною підготовлені і, очевидно, що в великих масштабах випущення. І друга половина вже, власне, як доставити, як переконатися в тому, що самі ці акумулятори встановлені саме в тих гаджетах, які використовуються противником. І це вже чисто агентурна робота, декого вербувати, деякі фірми підставні, на когось натиснути, когось шантажувати, так чи інакше. Ну, це звичайна оперативна агентурна робота, якою займається кожна пристойна розвідка у світі. Але якщо говорити про технологічне рішення, ну, воно полягає, скоріш за все, у тому, щоб зробити акумулятори дуже схожі, ідентичні зовнішні на оригінальні, але які містять вибухівку. Причому вибухівка має бути буквально мікроскопічних розмірів і при цьому не детонувати самостійно, а лише по команді, яка передається на пристрій, і пристрій перегріває, ну, на кілька, може, 5-10-15 градусів, і за таких умов відбувається детонація. І ось це технологічне рішення, воно, в свою чергу, також складається з кількох складових. Про перше – це вибухівка дуже маленького розміру, яка чи вбудовується в акумулятор, чи обгортається в вигляді плівки акумулятор. Так чи інакше, дуже щільно прилягає взаємодія з акумулятором. І, по-друге, друга складова – це, власне, команда на пристрій, на девайс, спеціально підготовлена команда, чи якийсь сигнал, чи запит, чи ще якимось чином, який перегріває акумулятор. Акумулятор, відповідно, взаємодіє через детонатор чи ще якимось чином і ініціює вибух. І ось це технологічне рішення, явно воно готувалося досить довго. І після того, як воно вже було готове і запущено, ще якийсь час, доволі тривалий, скоріш за все, пішов на те, щоб
А ось саме цільовій групі людей доставити ці акумулятори. Тобто і технологічне, і агентурне рішення – це просто блискуче виконано. Це надзвичайно складно, довго і потребує безліч ресурсів, як технологічних, так і суто розвідувальних. І думаю, що росіяни, вони спробують використати це проти нас якимось чином, тому що вони мають доступ до... скоріш за все, мають доступ з великою вірогідністю до того, що вибухнуло. Вони можуть дослідити, і що це, як було безпосередньо реалізоване технічне рішення, що за вибухівка, її хімічний склад, як воно безпосередньо було нанесено, як було інтегровано з акумулятором, і, можливо, навіть які команди надсилалися. Це також можна дослідити, маючи повний доступ до ось інфраструктури, до систем передачі даних. Я думаю, що Хезболла надала їм весь цей досвід. Тому я думаю, що в принципі теоретично всі елементи цієї складної операції окремо, вони відомі були, вони можна було їх реалізувати, але ось витонченість в цілому операції полягає у тому, щоб гармонічно поєднати усі ці елементи. Кожен має безліч своїх етапів підготовчих і так далі. І ось поєднати усі ці елементи в єдину структуру, яка дає кінцевий вибуховий, буквальному прямому переносному сенсі результат. А у цьому полягає, я б навіть сказав, мистецтво роботи ізраїльських спецслужб. Пане Костянтине, а нагадайте для нашої аудиторії, що таке ті пейджери, які згодом детонували, як так стало, що пейджерами досі користуються, і наскільки ефективними вони є, ці старі технології, у контексті захисту від сучасних кіберзагроз? Я останній раз користувався пейджером десь в році 99-му, а це технологія приблизно 20-річної давнини, і буквально з початку нульових вона почала вимирати, як тільки почали з'являтися мобільні телефони, як значно більш зручний засіб комунікації. А полягає принцип пейджера у тому, що він працює лише на прийом сигналу, і в нього немає передавальної антени, а передавальна антена – це ідентифікатор, який видає місце розташування абонента. І саме, мабуть, тому Хезболла була, організація була змушена перейти на застарілі технології, тому що вони вважали, і не безпідставно, що таким чином ізраїльтяни не зможуть, хакнувши їхні девайси, визначити місце знаходження кожного користувача такого девайсу. Але ізраїльтяни пішли іншим шляхом, хоча технологія дуже стара. І ось завдяки тому, що немає передавальної антени, неможливо визначити місце розташування абонента. І при цьому має все це обмежений радіус дії. Насправді, обмежена радіус дії, тому що передавання ось сигналу відбувається радіоканалом, насправді. Тобто оператор, як це працює загалом пейджинговий зв'язок? Ви дзвоните якимось телефоном проводним чи мобільним, дзвоните оператору і диктуєте йому повідомлення. Будь ласка, абоненту номер 12345 передайте наступне повідомлення, наприклад, «Слава Україні». Оператор записує це на слух, потім руками вводить текст в окрему пейджинову систему, яка через радіоканали передає відповідним абонентам. Кожного пейджера є свій унікальний номер, який приймає повідомлення лише з цим номером. Але радіоканал, він має обмежену радіус дії, скажімо так, і він визначається потужністю головного передувача, тобто в якійсь пейджинговій системі ось передає те, що оператор набрав текстом, воно через ось потужний радіопередавач направляється широкополосно, не знає оператор, де конкретно, в якому місці знаходиться абонент цільовий, тому він просто
навколо себе, наскільки потужності вистачає, все надсилає, а потім необхідний абонент він знаходить. Це повідомлення, приймає його, і можна там його прочитати і виконати відповідні дії. І ну, ось таким чином Хізбула просто визнала тотальне домінування у кіберпросторі Ізраїля, і це правда. У них немає, що там протиставити цим технологіям і радіоелектронної боротьби, і кібербезпеки, тобто Ізраїль там на кілька порядків вище всього цього і далеко попереду, скажімо так. Тому вони вимушені були перейти на старіші технології, скажімо так, аналогові, так? Тому що у цифровій сфері Ізраїль просто домінує. Але ізраїльтяни ну, пішли, знайшли інший шлях. Вони ну, зрозуміли, що ось це працює насправді, так? Визначати місцезнаходження кожного члена Хізболи з пейджером неможливо просто фізично, так? Або якихось захмарних витрат потребуватиме, людських і технічних. Але ну, ось винайшли ось такий шлях. Пане Костянтине, а чи можемо ми говорити, що ось ці інциденти з вибухами техніки зв'язку в Лівані свідчать про те, що, до прикладу, ми, українці, маємо бути обачнішими в подальшому з вибором телефонів чи ноутбуків і іншої техніки? А знаєте, теоретично не виключається варіант, якщо яка людина придбала якусь техніку чи прислали з Близького Сходу, да, з того регіону, куди ізраїльтяни направляли. Ну тобто ми не знаємо, як вони там розповсюджилися. Мабуть, може якісь радіостанції, які ізраїльтяни там організували їх поставку, очікуючи, що їх будуть і ними будуть користуватися члени Хізболи, а хтось через родичів комусь десь щось передав, віддав, продав. І воно опинилося в Україні, то не виключаю я, що декілька подібних девайсів знаходяться на території України, але ж ізраїльтяни вони також розуміють, вони бачать їхні засоби радіоелектронної боротьби і кіберборотьби, вони бачать, де знаходиться девайс плюс-мінус приблизно в якому регіоні, тому що ну, радіоканал він має обмежену сферу дії. І видно, звідки він передається насправді, тобто де працює пейджингова система. Наскільки я знаю, ну стосовно пейджерів, мабуть, у нас і пейджингових служб вже не лишилося. А ось, можливо, деякі радіостанції, можливо, якісь лаптопи чи там планшети, наприклад, так вони могли випадково потрапити на територію України. Такого не виключається, але це, скоріш за все, якщо є таке, то буквально одиниці. Я поки що не бачив великих причин для хвилювання, хоча суто теоретично малесенькі шанси існують у тому, що ось такі девайси з ізраїльськими підготовленими батареями, вони можуть бути на території України, але це ну, точно не носить масового характеру. Пане Костянтине, ви згадували про те, що російська сторона, російські окупанти могтимуть якимось чином використати цю історію для себе. А який досвід Україна може для себе перейняти від ізраїльського Мосаду? І що ми можемо вже наразі застосувати, зокрема, і в контексті кібербезпеки нашої держави? Ми можемо просто, якщо ізраїльтяни передадуть нам цю технологію виготовлення саме таких ось акумуляторних батарей або повністю девайсів з такою взривчаткою, в чому я сумніваюся насправді, але якщо ізраїльтяни нам технологію цю передадуть, то наші спецслужби і розвідки мають цілком пристойні можливості і досвід якимось чином забезпечити постачання такої препарованої техніки у військові частини країни-агресора. Тобто можна відтворити ту саму схему? Можна. В принципі, можливо. Можливо, це можуть зробити і українські спецслужби, і це можуть зробити, до речі, російські спецслужби, яким Ізраїль навряд чи передасть технології, але вони можуть просто методом
реверс інженірингу, ну тобто дослідження ось того, що взірвалося, з часом відтворити щось подібне насправді. Ось як ми можемо використовувати, точно так, як Ізраїль можемо використати. Тобто, якщо тут технологія найбільше досягнення якраз у мініатюрізації вибухівки. І таким чином, щоб вона не диктувала, не можна було детектувати, наприклад, там собачками чи спеціальними сканерами, які вловлюють вибухівку. І ось от тут в цьому моменті це найбільше, як на мене, технологічне досягнення, більше от мініатюризація вибухівки і вбудовування її в акумулятори. А от сигнали. Про сигнали, які перегрівають батарею, давно відомо вже багато років, більше 10, що деякі девайси з деякими батареями вони перегріваються. Якщо надіслати туди спеціальний сигнал або спеціальний код, або просто повідомлення. Тобто сама ця технологія, вона далека-далека не нова. Тому відтворити подібну атаку теоретично можуть і наші спецслужби. І але масштаби, розумієте, проти нас воює скільки там півмільйонна армія приблизно. І якщо б впроваджувати ось такі там батареї чи девайси в армію супротивника, це буде складніше приховати, тому що в Ізраїль там, наприклад, у них партія 5000 пейджерів, можливо, ще кілька тисяч акумуляторів. Вони якими забезпечили їх доставку до ворожої сторони. З нашого боку це буде складніше, і плюс не забуваємо, що росіяни значно технологічніше розвинутіші, ніж та сама Хезбола, Хамас та інші терористичні організації. А росіяни десь приблизно на нашому рівні і по рівню кібернападу, і по рівню кіберзахисту, і по рівню знання технологій. У них, у росіян, менше можливості доступу до хмарних сховищ, наприклад, до потужних обчислювань у хмарах. А також у них є обмеження з постачаннями сучасного обладнання, сучасних серверів, сучасних розробок. Але у них досить значний, скажімо так, науковий потенціал і достатня кількість фахівців досить високого класу в кібербезпеці. Тому, в принципі, шанси приблизно плюс-мінус однакові, що у нас, що у росіян, з нашого боку ще ж технологічна підтримка Заходу. Нам надають і найсучасніше обладнання, або можуть надати і хмарні технології, і хмарні обчислення, і якісь елементи штучного інтелекту. Тобто нам дуже потужно, наші партнери допомагають, але у нас не так багато фахівців. Росіян до кібервійни готувалися вже з початку нульових, вони створили вже такий конгломерат кіберзлочинців з офіцерами спецслужб і рухалися вже третій десяток років у цьому напрямку. Тобто у них є свої переваги, у нас є свої переваги. І тут питання в тому, як усі ці елементи зібрати докупу, щоб провести подібного класу спецоперацію. Пане Костянтине, і на завершення, на вашу думку, до яких масштабів може дійти ось ця кібервійна як на Близькому Сході, так і загалом у світі в такій короткостроковій, скажімо, перспективі? Я не бачу поки що ознак того, що відбувся якийсь технологічний прорив. Як я вже згадував з вибухівкою, так, це технологічний прорив, а в плані інформаційних технологій тут нічого нового немає насправді, просто це вдалене, навіть талановите застосування вже того, що всім давно відомо, просто у новому якомусь вираженні. А масштабувати, наскільки це можливо, мабуть, якимось чином можливо, але я думаю, що зараз безліч виробників почнуть вдосконалювати чи якісь протидію подібним технологіям робити, якийсь захист на акумуляторні батареї. Але в будь-якому разі це займе місяці або роки,
тому що протистояти цьому поки що не зрозуміло як. І тут питання в тому, що наскільки, наприклад, оригінальна акумуляторна батарея у вашому девайсі. Ось, наприклад, у телефонах Apple насправді без сервісного центру неможливо замінити батарею. Так, а зараз, власне, мова йде про акумуляторні батареї, скоріш за все, як джерело вибухів. А де є купа девайсів, де можна легко будь-який користувач замінити батарею. І ось тут це буде вразливістю. А я думаю, що зараз і виробники будуть якось протидіяти, чи запаювати наглухо батарею, щоб її не можна було підмінити. Наприклад, так, як один з таких варіантів, що лежать на поверхні, чи ще якимось чином захищати батарею, чи там якийсь додатковий ізоляційний слой додати. Ну, тобто, перш, ну тут же ж удар по репутації виробників певних девайсів, які зараз, ну, наприклад, виробник радіостанцій, які вибухали вчора, вони заявили, що випуск цих радіостанцій вони припинили 10 років тому, і акумуляторних батарей також вони не випускали вже 10 років, наприклад. Ну, вони змушені реагувати, вибачатися, пояснювати, що вони тут ні до чого. Ну і відповідно вони будуть вживати якісь заходи. Тобто розвиток буде ситуації, але я не бачу прям якоїсь катастрофічних перспектив цього всього. Зрозуміло. Дякуємо, пане Костянтине, вам за включення і за цю інформацію. Отож, для аудиторії нагадаю, що спілкувалися про події, власне кажучи, з вибухами техніки зв'язку у Лівані із експертом з кібербезпеки Костянтином Корсуном. Тож, пане Костянтине, на все добре і тримаємося.